навіть не могли впізнати люди на селі і ходили по під хатами до господарів, викликали. Обов'язково господар повинен був чимось пригостити. Співаючи, вони бажають родинам достатку, гарного врожаю і доброго приплоду в коморі. Куста водять усі, малеча й дорослі, але лише дівчата. В селі панує мирна і дружня атмосфера. Кожен старається допомогти одне одному і підтримати в складній ситуації. І навіть домашні тварини виглядають щасливими і життєрадісними. Життєрадісності вистачає і пану Федору, який створює таку красу ще з дитинства, тож впевнено називає себе майстром улюбленої справи. Це почалося з дитинства. Мій дідусь мені передав це з дитинства, тобто ази, самі ази. От я зробив маленьку корзинку, вона вийшла така, трішки поганенька, ну якась вийшла. Зараз я в'яжу вже корзинки, кошики, тобто яке натхнення їх приходить. Плетіння з лози – один із найдавніших видів народного мистецтва. Воно виникло набагато раніше від гончарства, ткацтва, обробки дерева та металу. Поява плетених виробів зумовлена наявністю сировини в достатній кількості, а також простими техніками виконання, які не вимагали складних знарядь праці. Найголовніший секрет майстра – заготовляти лозу потрібно взимку, до початку весняного набрякання бруньок. Тоді з неї можна плести майже цілий рік. Я хочу вам для вашого каналу зробити маленький подарунок з камеша, така шкатулочка. Дякуємо дуже. Вам, дякуємо. Да, це вам на пам'ять. І зараз надзвичайно життєрадісні співучі дівчата села Ізмайлівка на нашій сцені. Зустрічайте ансамбль «Забава». Ой, на горі Карчата, а в долині дівчата, сільче рубай дерево, куди глянеш зелено Карчата. Десь узявся є Іванико, десь узявся є Іванико, сільче рубай дерево, куди глянеш зелено Іванку. Всіх дівчат він розігнав, лиш Марику собі взяв. Сільче рубай дерево, куди глянеш зелено собі взяв. Повів єю саду, нарвав її ягідок. Сільче рубай дерево, куди глянеш зелено ягідок. Єш маре, дякую вам за пісню. Ви співали «Карчата». Що це таке «Карчата»? «Карчата» – це ті прогалини навесні, які з'являються, сніг розтає, і з'являються земляні такі прогалини з травичкою. І дівчата вибігали весною босими, і бігали по них, і співали цю пісню. Саме цю. Дякую вам щиро за такий лікнеп, будемо так казати, тому що такого слова ми не знали. Тепер вже всі знаємо.
А за українською традицією та традицією, звісно ж, нашого села Ізмайлівки, прийміть, будь ласка, цей коровай від нашого сільського голови, до речі, Миколи Павловича Сироватки, та нас, звісно. І ми вам бажаємо всього найкращого, процвітання вашій програмі. Дякую. Пані Оксана, я вишила вам цей образ оберіг Пресвятої Богородиці Семистрільної, щоб вона оберігала вас, вашу сім'ю і вашу творчу знімальну групу від всяких бід, негараздів і дарувала вам наснаги вашій творчості. Дуже вам дякую. Дякую вам за роботу. А також від нашого майстра, який займається лезоплетінням, Федора Федоровича, він просив передати ось цей подаруночок. А також Микола Павлович, ще це, вам тоді сподобалися наші лавки? Так. Він обіцяв? Він передав. Дякую, пане Миколо, дякую майстру, дякую всій ізмайлівці за такі щирі подарунки, за вашу пісню. І треба ж, звичайно, випробувати лавочку, так? О, вона однозначно прикрасить наш музей, тому що в нас дуже і дуже багато гостей приходить, а нема де посадити. А зараз слухаємо сучасну версію вашої пісні. Її виконує Олена Голоднюк та гурт «Зело». Дуже дякуємо за таку чудову версію української народної пісні. В тебе надзвичайно сильний голос. Де він взявся в тебе? Я вам скажу таку річ, що я займаюся фольклором ще з дитинства, і тому, напевно, від бабусиної пісні, від маминої колискової, це є в мені, в моєму серці і в моїй душі. А звідки ти родом?
З Хмельниччини. З Хмельниччини. Прекрасний голос. Подивіться, Оленочка Голоднюк з гуртом «Зело». І от чим тобі близька ця народна пісня? От саме ця пісня, чим вона тобі близька? Тим, що це є українське наше коріння, це глибина цієї пісні перетворюється в тому, в тих словах, в тих традиціях і цій карчаті. Так? Це велике значення має. І тому потрібно нести українські пісні від серця до серця. Що ми робимо у програмі «Фольк Мюзик»? Оленочка Голоднюк і гурт «Зело». На світі є багато людей, які вміють грати на різних музичних інструментах. Але небагато є тих, хто може доторкнутися до струн душі. Зустрічайте «На струнах душі» – село Володимирівка. Дякуємо за запрошення на передачу. Від Володимирівської громади дарую вам каравай, а також пташечку на удачу. Це пташка оберіг. Нехай оберігає на всіх і вашу передачу. А зараз ми нагадуємо вам конкурсні пісні, які прозвучали в нашій програмі, та їх виконавців. Мене батько як цвіт зав'язав мені світ. Мене мати як зоря, гей, рано заміж дала. Мене мати як зоря, гей, рано заміж дала. Рано заміж дала. Така стояла пишна я,
дівчина ніжная, така стояла пишная, як та дівчина ніжная. Слакали на край села, весною буйно росила, така стояла пишная. Нагадуємо вам, що пісню переможця нашої програми визначають незалежні експерти. На початку кожної програми ми називаємо пісню переможця минулої програми. З числа цих пісень наприкінці року у фінальному випуску програми «Folk Music» прозвучать найкращі і будуть нагороджені спеціальними призами проєкту. Від сивого Дніпра до кам'янистого південного Бугу простягається цей славетний край звитяжного козацтва. А як кажуть, козацького роду, як і українські пісні, немає переводу. Тож зустрічайте, петриківські козаки! Вітер полі піснею співає, розвіває вуса козаку. На козака дівчина чекає, що йому припала до смаку. Ой, піду яром до джерельця, там, де б'є чиста вода, підійде дівчина.